Вакцинація чи реанімація і чорний поліетилен – реалії нової хвилі COVID-19. Щодня медики на вістрі боротьби з коронавірусом, бо ж перебіг хвороби у невакцинованих громадян відправляє їх до реанімації. Якщо пощастить, то після лікарняного ліжка вони знову побачать своїх близьких. Це Чернівецька міська клінічна лікарня номер 1. Вона є госпітальною базою для хворих на ковід. Лише за перші 10 хвилин зйомки до так званої червоної зони медзакладу під'їхали 2 карети швидкої. Медики зізнаються, відділення практично переповнене. Ліжка не встигають охолонити від попередніх пацієнтів. Кількість госпіталізацій важких випадків COVID-19 зростає через те, що багато людей не вакциновані. Відділення загружене на більше ніж 80%. Вільних місць практично немає. Якщо ми виписуємо пацієнта, на його місце відразу ж поступають інші пацієнти. Більшість людей у важкому стані. Практично всі вони потребують кисневої дотації. Лікарі розповідають, вірус мутує. Дельта-штамп більш агресивний за попередній. За статистикою, невакциновані від COVID-19 люди піддаються в 11 разів більшому ризику померти від нього, ніж вакциновані. Ця хвиля складна, блискавична, поступають пацієнти з великою площею ураження 50, 60, 70 і більше відсотків, поступають з важкому стані з вираженою дихальною недостатністю. Ситуація може бути дихаючи атмосферним звичайним повітрям і 60, і 50, і 20. Тобто ці пацієнти є реанімаційними і наразі ця хвиля характеризується тим, що дуже багато пацієнтів на кисневих точках і вони потребують оксигенотерапії. Лікар-пульмонолог зізнається, не завжди під час стандартного обстеження можна виявити ураження легень. Виконуючи рентгенографію органів грудної клітки, може бути не зафіксована пневмонія, і пацієнт далі продовжує лікувати гостре респіраторне захворювання. А якщо проводять комп'ютерну томографію, звичайно, за призначенням лікаря, то площа ураження може бути 20, 30 і 50%. Підступність вірусу й у тому, що він нагадує сезонні захворювання. Захворювання на ковід розпочинається більш латентно, з не такою яскравою симптоматикою, як була раніше. Тобто 37 температура, 37,5, якісь легкі ознаки гостро-респіраторного захворювання. Нежить, першіння в горлі, незначний кашель. І пацієнт навіть не може здогадатися, що він хворий на ковід. Відтак лікарі радять не ігнорувати сигнали тіла і при перших ж підозрах звертатись за допомогою. Вчасно звертатися за медичною допомогою, бути настороженим щодо того, що банальні симптоми – це може бути вже перші ознаки коронавірусної інфекції. Про те, що коли з'являються ці перші симптоми – гостро-респіраторного захворювання, нежить, першіння в горлі, а може бути просто загальне нездужання, може бути діарейний синдром, блювота, виконувати мінімум експрес-тести, звертатися до сімейних лікарів, обмежити контакт з вагітними, з старшим поколінням, обов'язково звертатися за медичною допомогою для того, щоб своєчасно діагностувати, своєчасно ізолюватися, тобто обмежити, і відповідно своєчасно розпочати лікування. Це дуже важливо, тому що ті пацієнти, та когорта пацієнтів, яка поступає у важкому стані, зазвичай у більшості випадків це захворювання не одного, не двох днів, це 10 днів, 14. Та додають, не варто боятися вакцинації. Ризик захворіти у невакцинованих у 6 разів вищий у порівнянні з тими, хто отримав 2 дози вакцини. Єдиний метод запобігання захворювання і важкого перебігу – це тільки вакцинація. Більш ніж 99% померлих від коронавірусу в Україні за останні 3 місяці були нещеплені. Вакцинація чи реанімація – кожен обирає сам. Щепитися просто. І для цього у Чернівецькій області працюють стаціонарні та мобільні центри вакцинації, у яких імунізують усіх охочих. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.